Денис Пасічник – центральний захисник футбольної команди ДЮСШ номер 3 Івано-Франківська. У цьому турнірі хлопець вийде на поле як капітан команди. Розраховуємо мінімум на вихід з групи. Суперники підібралися сильні, особливо в нас в групі. Але ми думаємо, що зможемо дати їм бій. Атмосфера прекрасна, до нас прийшли нові хлопці. І ми думаємо, що можемо попиратися за призові місця. Цьогоріч у турнірі беруть участь 8 команд. Це івано-франківські колективи «Урагану», «Прикарпаття», «Вікторії ліцею» та «ДЮСШ номер 3». А також львівські «Карпати», «БРВ», «Вік» із Володимир-Волинського і «Буковина». Команда із Чернівців у цих змаганнях виступає уже всьоме. Головний тренер колективу Микола Головачук каже, що розглядає цей турнір як підготовку до чемпіонату України. Готувалися, ми провели збори в Чернівцях і тільки от з Моршина приїхали, теж зборів, де зіграли. З Калою, з Карпатами зіграли і приїхали сюди до вас на турнір. Як оцінюєте суперників, свої сили? Ну, футбольне поле все оцінить. Дуже багато гравців на перегляді, дуже кожен хоче себе зарекомендувати, тому будемо готуватися. Груповий етап змагань стартував із матчу між Франківським Прикарпаттям і Буковиною. Гравець чернівецької команди Вадим Прокопів каже, що його колектив прагне перемогти у турнірі, а головним суперником вважає саме Прикарпаття. Думаю, що буде цікава гра. Тренування було, до підготування до турніру було добре. В хорошому настрої, все добре, тренування добрі. Як ви шанси розцінюєте серед інших суперників, і, в тому числі на цьому турнірі, і власне за новому сезоні? Ну, будемо старатися виграти її, щоб мали перше місце і вигравати. Ці діти, юнаки вже майже грають в дитячій футбольній лізі України, яка стартує у вересні місяці. І це такий вже безпосередній етап підготовки до цих важливих змагань. Вони перевіряють те, що вони напрацювали літом і як вони готові до старту. Турнір проводять у пам'ять футболіста і тренера Богдана Дебенка. Він виступав за Франківське Прикарпаття, Локомотив, Карпати Львів та інші клуби. Його син Ігор Дебенко розповідає, що хоче, аби у майбутньому на турнір завітали юнацькі команди грандів українського футболу, як от Київського Динамо чи Металіста. Для мене це в першу чергу пам'ять про батька і можливість ще раз побачити його вихованців, з ними поспілкуватися, оскільки я тоді був ще дуже маленький, і вони мене певною мірою також виховували. А зараз, якби ми вже з ними спілкуємося, різні теми, вони дуже мені цікаві історії, які вони розповідають, якби з побуту футбольного і довкола футбольного. Тобто для мене це в першу чергу пам'ять, і я намагаюся її берегти. Триватиме турнір «Меморіал Богдана Дебенка» до 23 серпня. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.